Дати евакуації невідомо. Україна готується до вивезення наших співвітчизників з Китаю. Пошкоджені будинки і повалені дерева. Ураган Сабіна дістався Прикарпаття. Політ до сонця. Науковці планують максимально наблизитися до зірки. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Дату евакуації українців із китайської провінції Хубей визначать тоді, коли всі охочі виїхати підпишуть згоду. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Лише по тому стануть зрозумілі кількість людей та коли саме їх забиратимуть з КНР. Дата вивезення також залежить від готовності України забезпечити непоширення вірусу. У Києві готуються до прибуття співвітчизників. Зокрема, визначають місце, де евакуйованих триватимуть на двотижневому карантині. Це може бути один із санаторіїв. Його мають переобладнати під тимчасовий ізолятор. Сьогодні в цій провінції знаходиться порядка 80 осіб. 50 попередньо висловлювали бажання. Ми ще зараз також підготували форму інформованої згоди, котрі ці особи повинні підписати, в разі, якщо вони хочуть зайти на борт і бути евакуйованими, переміщеними в Україну. Також впливати на день, коли ми зможемо це зробити, буде наша готовність забезпечити тут, для всіх громадян України, 40 мільйонної країни, безпеку, захист всіх населення від можливого поширення ймовірно привезеного вірусу, який може бути привезений. Крім того, зазначила Скалецька, лікарі наразі перевіряють стан здоров'я 5 українців, які нещодавно повернулися з Китаю та звернулися до медиків через кепське самопочуття. А ось двох недужих на коронавірус українців, членів екіпажу круїзного лайнера «Diamond Princess», уже шпиталювали в одну з японських лікарень. Зараз на кораблі, що стоїть на двотижневому карантині поблизу Йокогами, починається евакуація решти пасажирів на облавку понад 3600 осіб. На берег передусім відправляють літніх людей та з хронічними захворюваннями. Таких там більше, як половина. На причалі готують прийняти першу групу. Чергують карети швидкої та медики в захисних костюмах. Нагадаю, коронавірус виявили у 135 пасажирів і членів команди лайнера. Частка недужих, які побороли коронавірус, зросла вшестеро за два тижні. Про це повідомили китайські лікарі. Раніше хворобу долав трохи більше як 1% пацієнтів, нині вже понад 8%. Висновки зробили на основі даних з міста Ухань, де вперше зафіксували новий штам вірусу. Досліджувати причини його появи до Піднебесної прибули експерти ВОЗ. Вони намагатимуться запобігти поширенню недуги. Очільник організації застеріг, невдовзі інфекція може вийти за межі Китаю. За останніми даними, жертвами епідемії стали 1016 людей. Підтверджених випадків зараження – понад 42,5 тисячі. Останнім часом дедалі більше випадків захворювання серед тих, хто не був у Китаї. Такі інфіковані вже з'явилися у Франції, Великій Британії. Наразі їх небагато, але це може бути іскрою, яка переросте в полум'я. Наше завдання – запобігти можливим спалахам. В англійському місті Саутгемптон закрили школу через китайський коронавірус. Один із педагогів підхопив інфекцію під час візиту до Піднебесної. Чи контактував він із учнями, наразі невідомо. Навчальний заклад зачинили на невизначений термін. Загалом у Британії на атипову пневмонію захворіло 8 людей. Їх ізолювали у лікарнях Лондона. І до подій на сході України. 5 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби на Донбасі. Окупанти атакували опорні пункти армійців неподалік Красногорівки, Павлополя, хутора Вільного та Оріхового. Накривали вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. У Краматорську напередодні згадували жертв теракту 5-річної давнини. 10 лютого 2015-го проросійські бойовики обстріляли штаб АТО на місцевому аеродромі та житлові квартали. Загалом випустили понад 30 ракет «Смерч». Унаслідок атаки загинули 17 людей. Як вшановували жертв, бачив Ігор Левинок. Краматорськ пам'ятає і пам'ятатиме. 5 років тому житлові квартали мирного міста опинилися під ворожим обстрілом з реактивних великокаліберних систем. Пам'ятник жертвам російської агресії. Макет смертоносної ракети «Смерч». Страшна зброя була нашпигована касетними боєприпасами, які заборонені Женевською конвенцією. Плаче свічка, плаче небо.
назване прізвище. Є конкретне прізвище, що це найманці, посіпаки російських військ. І самі зброя, яка була, нанесла ці враження нам, нашому місцю, це була не наша ж зброя, завезена з Росії. Краматорськ обстріляли двічі з інтервалом у півгодини. Камери відеоспостереження та місцеві мешканці зафільмували, як усе було. Боже! Мальчики! Стріляли з окупованої території. Найманці, ймовірно, цілили в штаб АТО у бік міського летовища. Втім, така зброя б'є на далеку відстань і не має точної дії. Ракети полетіли й далі, вибухали фактично в центрі міста, посеред вулиць та житлових кварталів. Пан отець Василь був очевидцем тих подій. Військовий капелан допомагав евакуйовувати поранених. Ми просто їздили і шукали тих, хто лежали, десь підбирали їх, і цей найбільше вражало, безперечно, деколи байдужість місцевих людей, які проходили мимо, знімали на телефони, але коли людина корчилася від болю, ніхто не підходив, не допомагав. Це мене найбільше вражало, це відчуття мої незрозумілості, скільки мало ще загинути людей, щоб в людях появилася людяність. Головна військова прокуратура за фактом артилерійського обстрілу Краматорська відкрила кримінальне провадження за статтею «Терористичний акт». Тоді загинули 17 людей, з них 7 військових, поранені 64 людини, серед яких 5 дітей. Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь! З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». І термінова новина. Щойно стало відомо, що президент Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Богдана з посади голови Офісу президента. Іншим президентським указом на цю посаду призначено Андрія Єрмака, якого Зеленський звільнив з посади помічника президента. На даний момент сам Богдан свою відставку не прокоментував. Здати паспорт і одягти електронний браслет – такий запобіжний захід обрав суд волонтерці Марусі Звіробій. Тепер вона повинна прибувати на вимогу до поліції чи суду, не виїздити за межі Києва без дозволу та повідомляти про зміну місця проживання чи роботи. Запобіжний захід діятиме 2 місяці до 9 квітня. Нагадаю, Марусю Звіробій звинувачують у погрозах фізичної розправи над президентом Зеленським. Новий єврокомісар з питань сусідства і розширення Олівер Варгей сьогодні прибуде до України. Мета візиту – підтвердити підтримку реформ і обговорити виконання угоди про асоціацію. Комісар, зокрема, зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, спікером Дмитром Разумковим і прем'єром Олексієм Гончаруком. На зустрічі з очільником уряду мають підписати угоду про підтримку електронного врядування в Україні, у Києві. Європосадовець пробуде 2 дні. Ураган Сабіна дістався України і зачепив Прикарпаття. У гірських районах пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У селі Миколичин буря повиривала з корінням сотні дерев, пошкодила рекламні щити та приватні будинки. Без даху залишилися адмінбудівля у селі Пнів, а також школи у селах Долина та Витвиця. Повалені стовбури спричинили затримку пасажирських потягів. Негода повністю знеструмила 45 сіл. Усього внаслідок буревію без електрики 380 населених пунктів. Сьогодні у більшості областей України очікують погіршення погоди, сильний вітер і хуртовини. У Карпатах оголосили про значну лавинну небезпеку. Вирує стихія і в Європі. На Старий Світ налетів один із найпотужніших ураганів за останні роки. Жертвами стали 6 людей. Скасовані сотні рейсів, затоплені вулиці та пошкоджені будівлі. Більше про наслідки розповість Анна Філь. Сильні пориви вітру жбурляють пасажирський літак з боку у бік. Повітряне судно не змогло з першої спроби піти на посадку в аеропорту Бірмінгема. Це одне з небагатьох литовищ Англії, яке працює попри шторм Сіара. За добу в деяких регіонах Сполученого Королівства випала 1,5-місячна норма опадів, тоді як в інших – хурделить. Понад 20 тисяч осель залишилися без світла. Через негоду загинули 2 людей. Пориви вітру сягали понад 140 кілометрів на годину, скасували сотні авіарейсів. Я приїхав на вокзал у полудні за півгодини до запланованого потяга. Через негоду мій рейс скасували, тому я зараз чекаю наступного. Але нас не повідомляють, коли він буде. Цей шторм Сіара – справжнє стихійне лихо.
У Європі ураган дістав іншу назву – Сабіна. Стихія вдарила по Німеччині, Нідерландах, Чехії, Франції та Бельгії. Вітер зриває дахи будівель, перекидає автівки та вириває дерева. Десятки людей травмовані. Німецька залізниця Deutsche Bahn закликає пасажирів утриматися від подорожей. А в найбільших аеропортах країни скасували сотні авіарейсів. З Мюнхена не вилетів жоден літак. Краще запізнитися, але залишитися живим і здоровим. Тож ми заночуємо у Мюнхені, додому завжди встигнемо дістатися. У Польщі через буревій понад 50 тисяч людей залишилися без світла. На гірськолижному курорті Буковина та Тчанська негода забрала життя двох людей. Вітер зірвав дах із пункту прокату спортивного спорядження. Загинула жінка та її 15-річна донька. Її 21-річна сестра зараз у лікарні в тяжкому стані. Чоловік і син загиблої. Пережили сильний шок, з ними працюють лікарі. За прогнозами синоптиків, ураган у Європі вируватиме ще кілька днів. Анна Філь, Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». На Миколаївщині у селі Буцьке семеро дітей утрилися в дитсадку. Чотирьох доправили до лікарні, ще трьом медики призначили амбулаторне лікування. Причини та обставини отруєння правоохоронці з'ясовують, фахівці вже проводять експертизи. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею порушення санітарних правил. На Закарпатті правоохоронці затримали чоловіків, яких підозрюють у причетності до стрілянини у Мукачеві. Напередодні суд обирав їм запобіжний захід. Що кажуть затримані та які аргументи у слідства, знають наші кореспонденти. Оглянути на зброю. Це кадри спецоперації правоохоронців на Закарпатті, яку провели напередодні. Спецпризначенці зупинили для перевірки дві автівки. Надійшла інформація, що там могли бути люди, причетні до нещодавньої стрілянини в Мукачеві, під час якої двоє чоловіків отримали поранення. Оперативники зазначають, водії обох автівок намагалися втекти і чинили опір, проте їх усе-таки спинили. Загалом у машинах їхали семеро чоловіків. Під час обшуку в одному з автомобілів знайшли багато зброї. Водіїв затримали. Необхідно підкреслити, що злочин, передбачений статтею 348 Кримінального кодексу України, є насильницьким, умисним, особливо тяжким, кваліфікованим злочином, санкція якого передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Прокурор просить тримати підозрюваних під вартою, адже один із затриманих уже притягувався до кримінальної відповідальності та переховувався від слідства. Я хотів би, щоб суд обрав відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, виключно з того, щоб запобігти скоєнню зазначеної особи інших злочинів, а також щоб з метою не переховування від досудового розслідування. Адвокат підозрюваного цю інформацію заперечує і запевняє, його підзахисний не чинив опору поліцейським. Йому немає від чого переховуватися. Дані кваліфікації підозрюваного на те, що є необґрунтовані, фактично немає. Виклад обставин справи, який викладений по підозрі, він не то, що не стосується мого підзахисного. Він не стосується нікого. Такої ж позиції дотримуються і підозрювані. Мовляв, на вимогу поліцейських зупинилися, а ті витягли їх з автівок і повалили на землю. Зброя ж у машині, мисливський карабін і травматичний пістолет офіційно зареєстрована. Заперечують і свою причетність до перестрілки в Мукачеві. Просто положили на землю, нічого не об'ясняючи. Ми в курсі з інтернету, що в Мукачеві була якась... Обох затриманих суд вирішив тримати під вартою з правом внесення застави у розмірі 315 тисяч гривень. А в Мукачеві у зв'язку з останніми подіями запровадили посилене патрулювання міста. Олег Єрмаков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У повторному аналізі води з Каховського водосховища, де раніше виявили пестициди, цих речовин не зафіксували. Таке встановили фахівці обласного лабораторного центру. Втім, через тривожне повідомлення в одному з районів на карантин закрили школи і дитсадки, а людям порадили не вживати воду з кранів. Докладніше, Олена Мандалюк. Звістка про отруйну воду в Каховському водосховищі не на жарт налякала жителів Апостолового. Люди масово скуповують питну воду. У мене чуть серце не лопнуло. Я злякалася за дітей в першу чергу. Бо вони сиру п'ють воду, їм треба сира вода. У 50-тисячному місті оголосили карантин. На вимушених канікулах дитячі садки та школи. До 12 лютого навчання скасовано. У зв'язку з тим, що готується їжа із цього, потрібно було, мабуть, застерегтися
від оцих таких несприятливих умов, можливо. Карантин запровадили, щоб уникнути отруєнь. Норма пестицидів у Каховському водосховищі перевищена у 2,5 рази. Поки до лікарів люди з характерними симптомами отруєння не зверталися, кажуть у центральній районній лікарні Апостолового. Однак медики попереджають, хімікати в такій концентрації можуть бути дуже небезпечними. Найбільше всього впливають на печінку, зрозуміло, на нервову систему, на нирки, на мозкову систему. Не кип'ячіння води, не більше там хлорування, не інші якісь засоби, які могли б їх провести дезінтоксикацію і могли знезаразити, ну, таких, на жаль, немає. За інформацією «Кривбаспромводопостачання», найбільшу концентрацію пестицидів зафіксували поблизу Грушівської ОТГ. Ми візуально провели обстеження берегової лінії, те, що від нас, від громад залежало, ми зробили. Візуально ми не знайшли джерела забруднення. Водойом – це подвіжна середа. Це можуть бути істочники різного происхождения, наприклад. Это склади, по которым надо провести инвентаризацию, где хранились ядохимикаты. Результати повторних аналізів води виявилися кращими. Кривбаспромводопостачання повідомляє, що за результатами лабораторних досліджень від 10.02.2020 року, протокол такой-то, випробування проб води, опустим, перевищень за показниками діазонином і фазолон та хлорпірифоз не виявлено. Чиновники людей заспокоюють. Небезпека минула, вода вже не отруєна. Невдовзі в апостолівських школах і дитсадках відновиться навчання. А от у поліції розпочали досудове розслідування за статтею «Порушення правил охорони вод». Галина Якушко, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Вашингтон виділить майже 800 мільйонів доларів на боротьбу з російською пропагандою. Про це повідомили в посольстві України у США. Більшу частину грошей нададуть країнам Європи та Центральної Азії для протидії кремлівської дезінформації. Решту – відповідним фондам. Кошти закладуть у бюджет Держдепартаменту та Агентства з міжнародного розвитку. За планом він становитиме 41 мільярд доларів. Партія ірландських націоналістів Шин Фейн святкує рекордно високий результат на парламентських виборах. Утім, набраних голосів не вистачить для формування уряду. Чи захочуть інші політсили об'єднуватися в коаліцію з партією, що має заплямовану репутацію? Розповість Світлана Чернецька. Мері Лу Макдональд – головна переможниця парламентських виборів у Ірландії. Саме під її керівництвом маргінальна партія Шін Фейн обійшла дві потужні політичні сили і набрала найбільше голосів. «Ми самі» означає в перекладі назва партії. І їй прогнозують 24,5%. Відрив від інших партій мізерний, але історичний, адже Шін Фейн має досить суперечливе минуле. Її звинувачують у зв'язках з ірландською республіканською армією, яка організувала сотні терактів у країні. Крім того, партія виступає за приєднання до країни Північної Ірландії, яка є частиною Британії. Втім, на цих виборах партія позиціонувала себе альтернативою іншим. Це не голоси протесту, це однозначно вибори історичного масштабу. Вони змінюють форму та шаблони ірландської політики. Це не випадковість, це лише початок. Щоправда, спочивати на лаврах Макдональд не доведеться, адже набраних голосів не вистачить для формування уряду. Тому доведеться домовлятися з конкурентами. От лише найбільші партії вже відмовилися від співпраці з націоналістами. Наші принципи та позиція не змінилися, так само, як і принципи Шін Фейн. Вони абсолютно несумісні з нашими, зокрема, в плані економічної моделі та в інших питаннях. Фіана Фойл у перекладі «Солдати удачі» – друга партія за кількістю голосів. І дуже ймовірно, що саме їй вдасться порозумітися із суперниками і сформувати новий уряд. На цих виборах Фіана Фойл обійшла колишніх колег у коаліції політичну силу нинішнього прем'єр-міністра. Фіне Гел, або ж ірландське плем'я, відстає на 1% і набирає близько 21%. Три партії набрали приблизно однакову кількість голосів і місць у парламенті. Це означає, що сформувати уряд буде доволі складно. Але ми навіть не розглядаємо можливість формування коаліції із Шін Фейн.
Лео Вараткару доведеться покинути місце прем'єра. Він був наймолодшим очільником уряду в історії країни та першим відкритим геєм. Вараткар сподівався, що виборці оцінять стабільне зростання економіки в Ірландії та його успіхи на міжнародній арені. Але люди вирішили інакше. Тож тепер країну очікують тижні, а то й місяці коаліційних переговорів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Екстремальний забіг. Кілька десятків атлетів, чоловіків та жінок здолали марафонську дистанцію 42 кілометри в Антарктиді. Участь брали попри морози, сильний вітер. Першою фінішувала учасниця з Данії. На маршрут витратила майже 4 години. Цей захід – частина світової марафонської естафети. У спортсменів за тиждень мають бути 7 забігів у різних частинах світу. Попереду Австралія, Дубай, Мадрид, Майамі і Форталезі – одне з найбільших бразильських міст. Зима цьогоріч не тішить снігом не лише українців. У Японії не працюють десятки гірськолижних курортів, а місцеві благають богів про справжню зимову погоду. Під загрозою зриву опинився й один з найбільших фестивалів снігових скульптур. Як організатори виходили із ситуації? Дивімось далі. Щороку в місті Саппоро на півночі острова Хоккайдо з'являються кілька сотень снігових скульптур. Деякі навіть по 15-20 метрів заввишки. Поринути в зимову казку приїздять сотні тисяч туристів. Та цьогоріч свято ледь не зіпсувала погода. Снігу було дуже мало. Для нас це дивина. Ми із сусідами аж занепокоїлися, що фестивалю може й взагалі не бути. Зазвичай на облаштування снігового містечка йде майже 30 тисяч тонн снігу. До того ж, кришталево чистого, адже через брудні вкраплення скульптури починають танути. Цьогоріч такий сніг знайшли лише в сусідньому регіоні. Нам уперше довелося завозити сніг. Його доправляли вантажівками з гірськолижного курорту Нісеко за 60 кілометрів звідси. Нелегко було й майструвати снігові статуї та палаци. Скульптори – службовці з місцевої військової частини. На проєктування та будівництво витратили 3 місяці. Сніг був мокрий і м'який, тому з одного боку ліпити з нього нескладно. Але й танули скульптури швидко, тож нам постійно доводилося їх доліплювати і переробляти окремі елементи. Причиною аномально теплої зими японці вважають глобальне потепління. Наш фестиваль – символ зими. Тут варто побувати хоча б раз у житті. Якщо ця подія із 70-річною історією зникне через зміну клімату, це буде сором для всього людства. Снігова криза зачепила не лише Саппоро, а й увесь острів Хоккайдо, відомий своїми гірськолижними курортами. Чверть із них взагалі цієї зими не працює. Протистояти глобальному лиху місцеві жителі самотужки не в змозі. Тож зверталися по допомогу навіть до синтоїстських богів. Нещодавно молебень за сніг влаштували на одному з лижних курортів, а також на зимовому фестивалі в місті Ямагата. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Міжнародну першість із хорсболу провели у Киргизстані. Переможцями стали канадці. Хорсбол – це поєднання баскетболу, регбі та їзди верхи. Змагаються дві команди з 4 учасниками, намагаються закинути м'яч у кільце супротивника. Розвага вперше з'явилася у Франції, нині набула популярності у Киргизстані, бо схожа з національною забавкою багатьох азійських народів – кокбору. У ній замість м'яча використовують мертвого козла. Джунглі під куполом у французькому зоопарку Бовалі відкрили велетенський павільйон для мешканців тропічних широт. Споруда – одна з найбільших у світі, майже 40 метрів заввишки. Вона стала домівкою для 25 тисяч тварин. Тут живуть мавпи, бегемоти, крокодили, черепахи, сотні риб і птахів. Під скляною покрівлею підтримують високу вологість та постійну температуру – плюс 28. Будівництво павільйону обійшлося у 40 мільйонів євро. НАСА спільно з Європейською космічною агенцією відправила зонд до Сонця. Solar Orbiter запустили в космос із мису Канаверал у США. Апарат летить за траєкторією, завдяки якій можна дізнатися більше про полюси Сонця. Перший близький підхід до зірки відбудеться 2022 року. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі на «Інтері».